В Одеській обласній поліції новий начальник. Голова Нацполіції України Ігор Клименко призначив на цю посаду Миколу Семенишина, який раніше обіймав таку ж посаду в Донецькій області. Одеська область є сьогодні потужним стратегічним регіоном нашої держави з багатовіковою історією, культурно-мистецьким спадком. Тому першочерговими моїми завданнями буде зрозуміло, що забезпечення публічної безпеки та правопорядку в області шляхом реалізації превентивних програм протидії злочинності спільно з органами влади, населенням та громадою. Варто зазначити, що його попередник Олег Бех пішов у відставку після 2 років служби в Одесі. Причину його звільнення не повідомляють. Генерал Микола Семенишин розпочав кар'єру в правоохоронних органах ще у 90-х, а ось у 2010-му пішов на пенсію за вислугою років. Однак після Революції Гідності повернувся до правоохоронних органів.